Апеляція у справі Порошенка. В офісі Генеральної прокуратури оскаржили запобіжний захід для п'ятого президента України. Петра Порошенка підозрюється у справі щодо незаконного постачання вугілля з ОРДЛО. Генпрокуратура винесла скаргу на рішення суду про застосування запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання. Наразі Порошенку не можна покидати межі Київської області. В Аркаді демонтували незаконну прибудову. Про це повідомив очільник Одеського управління Державного архітектурно-будівельного контролю Олександр Авдєєв. За його даними, власники квартир на Генеївській 36 вирішили добудувати додатковий поверх на стілобаці. При собі не мали ані містобудівних умов та обмежень від Департаменту архітектури та містобудування, ані дозволу від ДАБКО. Це мало б бути перше у цьому році засідання постійної комісії з питань землеустрою у новому складі. Однак не судилося. Через суцільні сутички, суперечки та сварки засідання довелось перенести на наступний вівторок. І докладніше про причини переносу та перебіг комісії розповість журналістка Одеса Лайф Вікторія Спринчак. Скандальне засідання земельної комісії. У новому році вона так і не розпочала свою роботу. Ще на початку засідання щинився скандал, мовляв, зібрання незаконне, бо немає кворуму. А порядок денний був надісланий депутатам невчасно. Комісія на сьогоднішній день зібрана незаконно, не по регламенту. Є елементарна на ту причину. Порядок денний комісії должен виставлятися на сайт і роздаватися за 3 дні. За 3 дні до начала комиссии, а был роздан за 2. Естественно, ознакомиться с ним было намного сложнее, и это нарушает регламент. Сьогодні на комісії мали розглядати питання щодо відводу земельних ділянок і передачі землі приватним юридичним особам. Втім, жодного питання так і не розглянула. Уважаемые коллеги, предлагаю первым вопросом поставить. Поліцію на вимогу нардепа Дмитрука. Правоохоронці прийняли заяву щодо незаконності нинішнього засідання. Проте голова комісії каже, що все законно та відповідає регламенту. Утім, розблокувати роботу комісії так і не вдалося. Одесі відбувся брифінг голови обласної державної адміністрації. Він розповів про результати програми «Велике будівництво» в Одеській області у минулому році. Більше знає наша журналістка Юлія Виноградова, яка відвідала цей захід. Тож давайте дізнаємось у неї останні новини. Юлю, вітаю і тобі слово. Вітаю тебе, колего. Дійсно, тільки що закінчився брифінг з головою ОДА Сергієм Гриневецьким. Ми відслухали звіт за 2021 рік, саме програму «Велике будівництво». І саме за інформацією стало відомо, що 45 об'єктів було відреставровано, відремонтовано та зроблено. Що цікаве, що досить багато було відновлено, 15 відділень приймальних по лікарнях. Потім було також відкрито амбулаторії. Крім того, відремонтували школи, садочки та ось спортивні комплекси. Зазначу, що ще за програмою зробили 19 активних парків. Після звіту саме з голови ОДА ми мали змогу задати свої питання. Нас, як і всіх одеситів, цікавило питання об'їзної дороги вздовж Куяльника, чи почнуть її будувати. І зараз ми маємо змогу почути саме відповідь Сергія Рафаїловича, що він нам відповів. Ви знаєте, виданий указ президента. В указі президента є доручення уряду на протязі 6 місяців внести там пропозиції до Верховної Ради. Тобто указ президента – це політичне рішення. Далі уряд і обласна адміністрація будуть відповідно до чинного законодавства реалізовувати цей політичний проєкт з тим, щоб дійсно створити національний парк. Якщо буде створений національний парк, якщо будуть затверджені межі, до сьогоднішнього дня у нас, в Одеській області, із існуючих національних парків ні в одному не затверджено межі і земельні ділянки. Тому треба робити все відповідно до указу президента і ті терміни, які видав президент. Сказано протягом 6 місяців затвердити, значить треба протягом 6 місяців затвердити. А не так, як це з Студівськими лиманами і Дністровським національним парком.
поки що очікуємо встановлення меж саме Нацпарку. Що цікаво, що це має зробити цього року. Також за програмою «Велике будівництво», що в кінці того року почали ремонтувати три об'єкти. Це Одеська філармонія, музей східного та западного мистецтва та художній музей. На кінці того року були виділені кошти 60 мільйонів, 30 на філармонію і 15 по музеях. І деякі кошти вже були освоєні, а ось на художній все ж таки не вдалося. Тендер зірвався, і ці були кошти повернуті до держави. Ми сьогодні також запитали це питання. Нам сказали, що вони все ж таки будуть фінансуватися, тому будемо очікувати, що музей нарешті все ж таки також відреставрують. Окрім цього, нас, як і вас, хвилює питання щодо коронавірусної хвороби. Новий штам Омікрон, він вже почав розширюватись по всій Україні. В Одесі був зафіксований також один випадок. І ми запитали, чи готова область та місто до боротьби, щоб не було, як попередні хвилі, не вистачало кислороду і ліжко-місця. І нам відповів саме очільник ОДА, що місто нібито і область готові для боротьби, але ніхто не знає, як буде далі розширюватися хвороба. А ми запитали ще, чи будуть домовленості з іншими країнами щодо поставки кисню, наприклад, з Молдовою чи Румунією, на що нам відповіли, що поки що таких ось намірень немає, але вони мають домовленості з Ліндегаз. Ось наразі така інформація. Що цікаво, що на наступному тижні планують ще зібрати також всіх засобів масової інформації, повідомити про майбутні плани на велике будівництво на 22-й рік. Отож, ми будемо чекати і всю нову інформацію будемо озвучувати в наших ефірах. А поки що, колего, тобі слово. Дякую, Юлю. Ну, а ми рушаємо далі.